Власне, у світі, в багатьох державах світу, які є і стратегічними партнерами України, наближається виборчий період. Це і Сполучені Штати Америки, також влітку відбудуться вибори до Європейського парламенту. І ймовірно, що це все-таки буде зміщувати увагу із війни в Україні на внутрішні проблеми держав. І чи загрожує це зменшення допомоги Україні? Та що мала би робити влада, зокрема дипломатичний корпус, щоб цьому запобігти та вибудовувати ефективну комунікацію з новими представниками влади у державах? Бачите, у вас знань, досвіду і, вибачте, IQ вистачає на те, щоб задавати такі питання, а у влади її не вистачає. Ми догралися до того, що Україна відійшла з ключової точки інформаційного порядку денного в світі. І внутрішні проблеми в Сполучених Штатах, починається процедура по імпічменту президенту. Я не впевнений, що вона дійде до логічного кінця, але вона знімає нашу державу і нашу проблематику з першочергових питань для і влади Сполучених Штатів, і суспільства. Проблеми в Європейському Союзі. Ви бачите позицію Угорщини, ви бачите позицію Фіцо, ви бачите позицію інших держав. І в кожній з держав, ну не всіх, але в великій кількості, є так звана проросійська колона, яка точно працює проти нас, яка дуже часто фінансується з боку Російської Федерації, і яка, на жаль, ефективна. Ми втратили ініціативу в цьому плані, так само, як і по дронам, ми про це сьогодні говорили, так і по міжнародній політиці. Коли в нас Міністерство зовнішніх справ отримує 1,4 мільярда гривень, замість того, щоб віддати ці гроші на армію, ми якраз подавали пропозиції, щоб це відбулося, але тим не менш монобільшість виділила їм кошти. На наступний день виходить міністр закордонних справ і говорить наступне, що ми будемо запускати проєкт медмінних полів. Це шизофренія, вибачте. Замість того, щоб займатися міжнародною політикою, замість того, щоб вибудовувати сталу підтримку Україні на міжнародній арені, вони займаються бджолярством. Ну, це адекватні міністерства. В нормальній Україні могли були б написати заяву і піти займатися пасіками вже вдома. Але ви сказали про Штати, ми проговорили про Європейський Союз. Ми маємо розуміти, що навесні буде вибори в Росії. Ну, виборами це важко назвати. Знову призначення самого себе, але тим не менш. І це призведе до нового оберту російської агресії. Я, на жаль, вважаю, що це буде саме так. Тобто вони потім будуть розповідати, дивіться, ми отримали новий мандат довіри від так званих росіян, і далі будемо нарощувати тиск на Україну, тиск на міжнародників для того, щоб вони менше підтримували Україну тощо. Плюс одним з ключових аспектів, які підбивають нашу підтримку, це не питання навіть війни, навіть Росії, яка фінансує агентів впливу. Це не питання внутрішніх процесів, підготовки до виборів в Сполучених Штатах, тощо. Ключовим аспектом є питання нашої корупції. Всі, з ким я спілкувалися наші колеги, говорять про те, що хлопці, дівчата, ми вас будемо переставати підтримувати або зменшувати підтримку, тому що у вас влада краде. Ми від своїх відриваємо, ми віддаємо частину свого бюджету замість того, щоб направити на підтримку власного бізнесу, на підтримку соціальних програм, тощо. Ми забираємо від своїх громадян, віддаємо Україні, а ви крадете з наших же грошей. І дуже пишаєтесь, коли виступає президент, каже, ні, ми жодної копійки, жодного цента з грошей допомоги не вкрали. Де їм байдуже, з якої кишені вкрадені ці кошти. Розумієте? Корупція існує, але не з ваших грошей. Так не працює. Тому це може призвести до дуже негативних наслідків. Тобто всі опоненти наші сьогодні використовують корупційний козир як ключовий в аспекті зменшення підтримки України. І якщо цього не відбудеться, будь-які потуги або президента, або Міністерства закордонних справ, або уряду, або влади не дадуть позитиву.
а відмовитись від корупції вони чомусь не можуть.